Подивіться направо. Добре, покладіть маски. Сьогодні у фоє театру Олена Савосіна проводила портретну зйомку. Робота з акторами вимагає концентрації уваги, терпіння і креативу, каже Олена. Для мене найголовніше – відчувати людину, яку я фотографую. Тоді я розумію, що ми працюємо на одній хвилі. Я дуже багато працювала над тим, щоб поставити вдало світло, створити правильну, гарну композицію. Це робота, коли ти постійно слідкуєш, як виглядає людина в кадрі, якісь налаштування фотоапарата. Тобто це потрібно фіксувати одразу декілька речей для того, щоб створити дійсно вдалий кадр. З Альоною працювати дуже комфортно, і навіть кажучи ці слова, це нічого не сказати. Тому що вона настільки світла, відверта людина, яка просто занурюється разом з нами в атмосферу тієї праці, де працює. Чи то є вистава, чи то є репетиція, чи то є ось така фотосесія, як сьогодні. З нею дуже зручно, дуже комфортно. Вона завжди підшуковує якісь такі моменти, щоб зловити хороший кадр. І, звичайно, завжди підлаштовується, щоб нам сподобались її фотографії. Олена закінчила Житомирський коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка. До театру вона прийшла сама, аби зробити тут фото і відео для своєї курсової роботи. Талант дівчини одразу помітило керівництво театру. Коли вона мені показала цю роботу, вона була, знаєте, така дуже атмосферна, цікава. І навіть цю роботу я використовувала в концертній ювілейній програмі 75 років нашому театру. Далі ця дівчина приходила, я їй дозволяла знімати. Знаєте, вона вміє так якось розчинитися в театрі, її не видно. Не видно, коли вона працює, а потім вона вже видає результат. У неї дуже багато художніх фотографій. Вона цікаві робить ролики такі театральні. Ну, тобто, з талановитою молоддю завжди приємно працювати. Нині Олена Савосіна опановує професію режисера. Вона розповіла, що хоче більш досконало пізнати театральне мистецтво. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Добре знято.